Довжина аварійної ділянки підпірної стінки – 17,5 метрів, висота – 6,5. У середині листопада 2017 року міська влада розпочала ремонтні роботи, аби стабілізувати сувні процеси на вказаній ділянці. У 2015 году по заказу управления был разработан проект капитального ремонта подпорной стенки по адресу переулок Скидановский. Роботи розпочалися минулого року, коли міська влада виділила на це кошти у сумі 1 мільйон 450 тисяч гривень, згідно з наданим кошторисом. До начала производства робот уже по капитальному ремонту выполнены работы по демонтажу существующей старой подпорной стенки, которая прошла в негодность. Она полностью была демонтирована и построена новая подпорная стенка, монолитная, железобетонная, армированная, то есть, которая на сегодняшний день позволила увеличить запас устойчивости склона и, соответственно, обезопасила проживаючих там людей. Станом на сьогоднішній день капітальний ремонт частини підпірної стінки завершено. Олена Логінова, Андрій Волков, «Факти».